Національна безпека – це перший, безумовний пріоритет діяльності Верховної Ради України восьмого скликання. І після довгої підготовки, власне, в цьому скликанні ми ухвалили дуже масштабний закон про національну безпеку України. Цим законом закладено нові, сучасні стандарти безпеки для держави і громадян. Добре пам'ятаю тривожні дні 2014 року, коли російські окупанти та промосковські колаборанти захоплювали Крим, а потім населені пункти на сході нашої країни. І, власне, тоді, завдяки героїзму і добровольців, і українських воїнів, ворожий наступ вдалося зупинити. Але згадаємо, чим були озброєні тоді наші бійці, у що одягнуті? Бронежилет 4-5 класу чи сучасний шолом були дивовижею і розкішю в той час на передовій. Я це добре пам'ятаю. Я в той період був секретарем Ради національної безпеки і оборони. І ще тоді я поставив перед собою завдання зробити усе можливе, щоб створити боєздатне українське військо. І сьогодні ми можемо стверджувати, що українські збройні сили успішно протистоять російському агресору. Мужність, героїзм та військове вміння наших військовослужбовців високо оцінені світовими воєнними експертами. Збройні сили України війшли в топ-10 найсильніших армій Європи. Восьме місце за версією міжнародного рейтингу. І Верховна Рада України приймала усі необхідні закони для створення сучасної української армії, щоб наші воїни на передовій мали необхідний запас зброю, техніку, одежу та засоби захисту, щоб вони мали гідну зарплату, медичне та соціальне забезпечення. У тому числі кардинальна реорганізація структури української армії від пострадянської до сучасної. І у забезпеченні, і у навчанні, і у підготовці наших бійців запроваджуються стандарти НАТО. Лише за 2018 рік понад 4900 зразків нового та модернізованого озброєння передано до української армії. Для виконання бойових завдань найвищих ступенів складності реформовано десантно-штурмові війська та створено окремий рід Збройних сил України, Сили спеціальних операцій. Це були закони Верховної Ради України. В країні запроваджено єдиний державний реєстр військовослужбовців. Також, виконуючи сучасні вимоги, законодавчо забезпечено рівні права для жінок і чоловіків під час проходження військової служби. І, користуючись нагодою, я хочу висловити велику вдячність нашим міжнародним партнерам, які усі ці роки допомагали українській армії. Тільки США у 2015-2018 році передали на зброю та спорядження понад 2,5 мільярди доларів, у тому числі радари, протиснайперські комплекси, сучасні засоби зв'язку, а також такі вже відомі протитанкові ракетні комплекси «Джевелін». І про надання «Джевелінів» кілька років я, як голова парламенту, вів переговори з найвищим керівництвом Сполучених Штатів Америки, і ми змогли нарешті зреалізувати цей проект. І сьогодні ці комплекси зміцнюють наш Східний фронт. І хочу наголосити, що це не просто надефективна високоточна зброя. Постачання в Україну цього озброєння має також і дуже велике психологічне значення. Воно демонструє, що нас у світі сприймають як частину цивілізованого світу, як країну, якій можна довіряти найсучасніше озброєння у протистоянні із державою-агресором Росією. Український парламент цього скликання
І я, як Голова Верховної Ради України, усі ці роки проводили надзвичайно активну міжнародну діяльність. У великій мірі завдяки нашим парламентським делегаціям і парламентській дипломатії нам вдалося досі забезпечувати єдиний міжнародний фронт протидії агресору. Була створена потужна антипутінська коаліція. Запроваджені системні міжнародні санкції проти Росії. Завдяки цьому ми зберігаємо стратегічну перспективу на повернення дипломатично шляхом, політико-дипломатичним шляхом окупованих територій. І нашим найвищим досягненням, я вважаю, закріплення в Конституції України стратегічного курсу на набуття повноправного членства України в Європейському Союзі та НАТО. Ця ініціатива змогла об'єднати український парламент. Я нагадаю, за цю ініціативу, за зміни до Конституції проголосувало 334 народних депутати. І, власне, це одна, я вважаю, з найбільших перемог українського парламенту.